Дмитро Разумков з нами в марафоні, народний депутат, голова Верховної Ради України 19-21 роки. Пане Дмитре, вітаю вас в нашому ефірі. Добрий день. Доброго дня і вам. Бачимо недобрий день для Одеси і регіону. Як ви прокоментуєте нічну атаку? Ну, не йметься росіянам. Кажуть, що вони влаштували таку собі кампанію на південь. Ну, насправді тут загалом важко щось коментувати, тому що коментувати терористичні акти, які постійно відбуваються на території України, які здійснює Росія, це, на жаль, як не страшно про це, не лячно про це сьогодні говорити, це вже норма, в якій ми живемо, і це буде відбуватися доти, доки ми не переможемо Росію. Співчуття всім одеситам, тому що це вже не перша атака на це місто. І, на жаль, ми вимушені бути адекватними і говорити про те, що, я думаю, що не останнє. Тому до цього треба готуватися. І простим мешканцям, і нашим ППО, і Збройним силам України для того, щоб давати відсіч ворогу. Добре, давайте говорити про інше, зокрема про справи парламентські, вже безпосередньо до вашої діяльності. Минулого тижня вийшло інтерв'ю голови Верховної Ради пана Руслана Стефанчука, і от там він засумнівався в тому, що в парламенті знайдуться 226 необхідних голосів для заборони діяльності УПЦ МП, це в разі, якщо відповідні законопроекти будуть винесені в сесійну залу. Як ви оцінюєте таку заяву, і чи ви ж спілкуєтесь з депутатами, чи дійсно немає охочих заборонити діяльність УПЦ МП? Я не готовий сказати, якщо чесно, яка ситуація по залу, тому що це зона відповідальності саме голови Верховної Ради. Він має переконувати, домовлятися, вести дискусії з колегами, якщо щодо тих чи інших законопроєктів. Мені просто дивно про це сьогодні говорити, в них є монобільшість, і вони навіть без всіх інших фракцій мали б це проголосувати. А якщо ні, то ну тоді немає монобільшості. Якщо ні, то немає. Ну, давайте будемо відверті. Тут немає в них бажання. Я зараз не беру там аспекти добре чи погано, чи і тому подібне. Просто в них немає на це бажання. Тому що коли вони хочуть провести ті чи інші закони, і голова Верховної Ради, і монобільшість, вони завжди знаходять голоси. Вони беруть голоси, домовляються з групами, які колись ходили в опозиційну платформу «За життя». Вони домовляються з депутатськими групами, які працюють в парламенті. Коли вони протягують закони по знищенню українського бізнесу, 8401, наприклад, який був проголосований, в них вистачає голосів. Коли вони протягують закони про відміну, про те, щоб забрати ПДФО у місцевих влад, фактично узурпувати владу по державі. В них вистачає на це голосів. Коли вони під історію того, що виділяють додаткові кошти Збройним силам України, намагаються виділити гроші на БЕП, так що БЕП в цьому році отримає 1 мільярд гривень, а в минулому році він до бюджету повернув 33 мільйона гривень, угу, то в них вистачає на це голосів. Коли вони фінансують Офіс Президента і Кабінет Міністрів України, в них на це теж вистачає голосів. Тобто тут ми маємо говорити про те, що в них немає бажання виносити ті чи інші законопроекти до зали і перекладати відповідальність голови Верховної Ради там на зал, що немає голосів або має голоси. Ну, по-перше, це не його зона відповідальності перекладати повноваження. Він мав би просто вести ці дискусії і переконувати. А по-друге, я ще раз повторю, в них є монобільшість. Угу. Голосів монобільшості має вистачати на будь-які закони або законопроекти, які йдуть від влади. В даному випадку це законопроект влади, він підтримувався президентом, ну що щонайменше публічно, да, дивлячись там на події, які відбувалися в Лаврі, то я думаю, що просто намагаються такі законопроекти не виносити в зал і їх затягувати. Але дивна позиція голови Верховної Ради, я думаю, що вона може також змінитися, тому що до цього часу, там з розбігом в 2 тижні, у Стефанчука була позиція, що вибори проводити не можна, потім що можна, а потім, я так думаю, що яка команда надійде з Офісу Президента, та й буде озвучена суспільству.
Як ви думаєте, пане Дмитре, загалом, от якщо оцінити там моральний дух, да, як ми зараз говоримо, монобільшості, чи вважаєте ви її такою ж монолітною, приміром, як це було там зовсім нещодавно? Якщо це стосується поганих законів, які знищують державу, на жаль, так. Ну, от я вам тільки що привів приклади по ряду законопроєктів, які пролетіли через зал. І ти виступаєш з трибуни, ти їм говориш, кажеш, дивіться, не можна це приймати. Надходження до бюджету будуть складати 3-4 мільярди гривень. При бюджеті в 2,3 трильйони це сума взагалі ні про що. Ви голосуєте за це, ви знищуєте малий середній бізнес, ви знищуєте ФОПів, ви знищуєте, ви порушуєте правила гри, які самі заклали, тому що ви обіцяли цьому бізнесу, що не будете змінювати не податки, не будете повертати перевірки тощо на початку війни, коли вам було дійсно лячно. А сьогодні вони себе почувають вже героями. І вони за це все рівно голосують. Потім я звертаюся до Мінфіну, Мінфін присилає відповідь, що максимум отримуємо 4,7 мільярда гривень до кінця року. Тобто мої розрахунки були абсолютно адекватними, абсолютно правильними. І після цього вони заносять ще один закон, яким хочуть повернути повні перевірки для бізнесу. Іноді здається, що в нас частина чиновників і колег по парламенту, якщо їх так можна назвати, просто працює на ворога. Тому що вони дають і інформаційні приводи для них, і вони дають для них можливість розповідати, що у нас тут щось не так відбувається. І взагалі вони намагаються знищити українську економіку, тому що я хотів би їм всім нагадати, що Збройні Сили України фінансуються виключно з українського бюджету, з тих податків, які надходять від бізнесу. І якщо таких податків не буде, якщо бізнес перестане існувати, то це призведе до катастрофи, тому що нам немає буде чим забезпечувати українську армію. А ще важливі аспекти – це постійні корупційні історії, які тривають в суспільстві, які розривають суспільство. Ви пам'ятаєте позицію суспільства, тому що нещодавно проводили соціологічне опитування, де 78% наших з вами співгромадян вважають, що саме президент несе відповідальність за корупцію, яка є в державі. Це дуже поганий сигнал. Це дуже поганий сигнал і для влади, це дуже поганий сигнал і для наших міжнародних партнерів. І коли, от розумієте, чим слова відрізняються від дії. Коли президент вийшов, сказав, що давайте прирівнювати закон, давайте прирівнювати корупцію до державної зради, він намагався просто забрати ці повноваження від антикорупційних органів, передати в підконтрольне СБУ. А коли з'явився наш законопроект про те, щоб прирівняти відповідальність за корупцію до відповідальності за державну зраду, тобто до пожиттєвого з конфіскацією майна. Я скільки не ставив цю пропозицію в залі, вони не голосують, монобільшість за це не голосує. Розумієте? Тобто слова словами, а дії діями. І вони покривають фактично цю корупцію. От вам і результат, який ми сьогодні бачимо і в монобільшості, і, на жаль, в стінах парламенту. Мені дуже шкода, тому що не парламент, не Кабмін сьогодні не є абсолютно суб'єктними. Є лише Офіс Президента, який приймає всі рішення. І правильні, і здебільшого неправильні. Саме тому ми маємо оцінку суспільства 78% того, що відповідальність за все несе президент. І за корупцію в цій державі так само. 78%. Ви сказали, пане Дмитре, про перевірки для бізнесу. Це досить таки цікава тема, тому що вона фактично щодня десь з'являється в стрічках і пишуть про це бізнесмени. Ви зараз говорите про те, що хочуть повернути перевірки. Так вони ж наче зараз уже працюють ці перевірки, чи це ви про той мораторій, який там десь з 1 жовтня має бути знятий? Чи це якийсь свіжий кейс, який готують для наших підприємців? Це продовження тої недолугої позиції, яку проводить уряд. От приймався законопроект, який знищує український бізнес, 5401. І єдиним компромісом, який там змогли, ми не підтримували за командою розумної політики, ми за це не голосували і вважаємо, що абсолютно правильно зробили. Але деяких депутатів переконували, що повернення перевірок відбудеться виключно по підакцизним товарам. Товарам, які там тютюн, алкоголь, золоті вироби тощо, або ризикованим групам. Ну, по-перше, вони в ризиковані групи і так ввели дуже багато всього. Але до парламенту приходив міністр фінансів, до парламенту приходив Шурма, заступник Офісу Президента.
який сказав про те, що ми домовились з МВФ, їх це влаштовує. Ми після цього отримаємо транш. І під цим соусом, знаєте, розвели як на м'якіші. А депутати за це проголосували, кого не вистачило розуму і здорового глузду. А зараз з'явився новий законопроект 10.016. І цей законопроект повертає тотальні перевірки для всіх. Без будь-яких виключень, без будь-яких обмежень, не до кінця воєнного стану, а просто одразу і для всіх. І це буде, знаєте, якщо там були шпарини, то це буде просто широчезний коридор для української корупції. Корупція на податкових органах, на БЕПі тощо. І вони фактично будуть робити все те свавілля, яке ми бачили і раніше, до повномасштабного вторгнення. І таким чином запас міцності для українського бізнесу серйозно зменшився. І вони будуть фактично постійно страждати від цих процесів. І я не виключаю, що почнуть закриватися підприємства, почнуть йти в тінь, бо їм буде простіше давати хабарі, аніж наповнювати бюджет. А таким чином це вдарить по обороноздатності нашої держави. Тому я і кажу, що дії окремих чиновників мені нагадують, я майже в цьому переконаний, що вони працюють на ворога, що вони працюють на Росію, тому що вони намагаються знищити українську армію, знищити українське суспільство, знищити український бізнес і, можливо, навіть знищити Україну як державу. Це конкретні приклади, це не вигадане, це не щось там я собі додумав або якось інакше. Це конкретні приклади того, що відбувається в вертикалях влади. Малий середній бізнес просто цього не витягне. Коли ми спілкувалися із представниками профільного комітету і з бізнесменами, я кажу, що не чіпайте взагалі тих ФОПів. От просто не чіпайте. Якщо вони не приходять за допомогою до держави, то хай живуть, як живуть. Якщо вони ще після цього платять податки, то хай платять податки. Тому що якщо ви їх затиснете, вони або закриються, або підуть в тінь, і ще й прийдуть до держави з проханням забезпечити їх виплатами по безробіттю. Розумієте? Тобто це буде ще додаткове навантаження на український бюджет. Але це ж ніхто не думає, тому що мізків не вистачає. Отак і живемо. Знаєте, іноді на державна програма по забезпеченню українського бізнесу, її можна писати двома реченнями. Чому бідні, бо дурні, чому дурні, бо бідні. Це про них. Почули вас, пане Дмитре. Дмитро Разумков був з нами на зв'язку, народний депутат і голова Верховної Ради України в 2019-2021 роках.